Слава Україні, героям слава! Вітаю глядачів YouTube-каналу Львів Медіа. Прохання підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео та покажіть його друзям, адже ми з командою стараємося, аби ви отримували достовірну та якісну інформацію. Тому в нашому ефірі ви бачите лише осіб, яким можна довіряти. До нашого ефіру доєднюється Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, слава Україні та моє шанування! Героям слава, дякую за таку рекомендацію, яка дорогого варта. Пане Валерію, ну сьогодні на російських аеродромах чотирьох було дуже гучно, дуже спекотно. Зокрема, вже схеми публікують супутникові знімки після ударів безпілотників. Зокрема, перед атакою безпілотників на аеродромі Енельс було щонайменше 8 стратегічних бомбардувальників, 3 Ту-160 та 5 Ту-95. У Ейцьку було близько 30 повітряних суден, 10 тренувально-бойових, також військово-транспортних ан різних моделей, 9 винищувачів типу Су, а також гелікоптери К-27. Ну і Ту-134 також були. Ну і у Морозовську, відповідно до знімків, станом на 4 квітня було 29 винищувачів різного типу, більшість яких Су-34. Зараз говорити про кількість уражених літаків складно, але, зокрема, те, що ми знаємо про Морозовськ, то там йдеться про те, що 6 знищено, 8 уражено, ну, тобто, такі доволі приблизні цифри. Але як ви оцінюєте цю атаку безпілотників по чотирьох російських аеродромах? Ну, нарешті, розумієте, і ми і з вами, і з іншими телеканалами, значить, я багато разів казав, що ми не приділяли достатньої уваги російським військовим аеродромам. Да, бо і це причини зрозумілі. Для ударів по аеродромах потрібні досить точні дрони, да, які не просто прилітають там в координати, ну, і дрони, і дуже свіжа розвідувальна інформація. Бо, наприклад, як сталося в Таганрозі? За два дні перед цим там в місті попадання одного з дронів стояв російський літак А-100. Це перспективна машина, да? А коли прилетіли дрони, 29-го він стояв, а коли прилетіли дрони, його вже перевели в ангар. Тобто для удару по аеродромах, якщо ми б'ємо без додаткового наведення, лише по координатах, дрони мають прилетіти дуже точно. І я сподіваюся, що все ж таки, ну, бо в них нема системи до наведення, вони не можуть, як ракета Storm Shadow, відсканувати місцевість, порівняти з картинкою і попасти прямо в літак. Так? Угу. Вони попадають все одно по координатах, а росіяни стараються ці координати, значить, так би мовити, пошкодити. Так? От, щоб точно не було влучання. Ну, якщо таку кількість літаків підбили і знищили, то це фактично вивели з ладу приблизно там третину того полку, 559-го полку, який, для якого Морозовський є їхнім базовим аеродромом. І цей полк і так, і до того мав серйозні втрати, бо він мав втрати і в лютому березні, да, там кілька літаків втратив, і до того за роки війни там це найбільший російський полк, в ньому було єдиний полк, в якому було 3 ескадрилі бомбардувальників. Але і втрати в нього такі, я думаю, що не найбільше серед усіх інших підрозділів. Ну тут я ще хотіла, якщо ми вже говоримо більше про цей аеродром Морозовськ, зосередитися з вами, тому що ми предметно можемо говорити, тому що знаємо, що там уразили і як. Але я так розумію, що це була наймасованіша атака безпілотників саме на цей аеродром. Принаймні, ну, про це пише їхня місцева влада. Зокрема, вони говорять про 40 безпілотників, які летіли на цей аеродром. Ну, в них, ну, там, звісно, з їхніми словами, є збивання безпілотників. Але бачимо, що є і влучання. Чи можливо відбити таку масовану атаку безпілотників на один об'єкт? Ну, збивали ж не лише біля цього об'єкта, да, збивали і по дорозі. Так. Деякі безпілотники могли впасти з технічних причин. Це стандартно найкраще безпілотники, іноді там зачіпають якісь підвищення на місцевості, якісь, значить, лінії там передач чи щось таке подібне, да? Ну от, загалом, навіть якщо вони були збиті, кількадесят безпілотників, 20, припустимо, росіяни на це витратили мінімум 40 ракет зенітних. А вартість зенітної ракети 5-6 разів перевищує вартість цього безпілотника.
А для того, щоб уразити об'єкт з високою вірогідністю, там 0,9-90%, треба пускати дві ракети, а не одну. Ну от уявіть собі, що наскільки оцей удар окупився, навіть фінансово, якщо там така кількість літаків уражена, сподіваюся, що вона хоча б, ну може трохи зменшиться, але все одно ефективна. От, один літак російський, так, в районі, для російських ВПС, в районі там 15-20 мільйонів доларів. Наш безпілотник, ну максимум, якщо там навіть лютий, безпілотник лютий використовувався, це 250 тисяч доларів, так? От. А я думаю, що там на таку дальність використовувалися легші безпілотники. Там явно летіли або бобри від притули, або АК-400, да? Або Укрджет-22. Легкі безпілотники летіли, які ну, в районі там, бобер там, 100 тисяч доларів, 110 тисяч євро, інші приблизно в такому ціновому діапазоні. Тобто, з якої сторони не підійди, якщо дійсно такі ураження, і ще й інфраструктура, зрозуміло, що щось там попало по ній, ще й, може, там трішечки зробили кілька дірок в злітно-посадковій смузі, я сподіваюся, що посередині. Так, щоб не можна було літати не з краєчку десь, а прямо посередині. Да, і тоді цей аеродром мінімально на пару діб буде виведений з ладу. От так от повністю, от не буде функціонувати. Це означає, що південний відрізок фронту не буде потерпати від російських капів. Бо нема, або потрібно негайно передати ціле вказування на інші полки, там на Єйський полк, який, ну, на підрозділ, який стаціонує в Єйську, або на аеродрому Воронежі, на аеродром Балтімор, да? Щоб ті замінили. А навряд чи буде протягом доби це зроблено, бо це все ж таки серйозні зміни планів бойового застосування. Ви сказали про те, що могло летіти в сторону російського аеродрому, але очевидно, ми мусимо говорити про те, що це все українські розробки. Ми не знаємо достовірно, який це був безпілотник, але це українські розробки, українські інженери постаралися. Тому що я до чого веду своє питання. За розрахунками Білд, Україна має ще якісь нові безпілотники, які можуть атакувати ну, близько 80 баз, наприклад, у Мурманській області. Тобто в них дальність польоту понад 2000 кілометрів. Це може нам замінити оце наявність таких далеких безпілотників, далекобійні ракети? Чи це зовсім не поєднувані речі? Давайте спочатку побачимо. Давай. Потім будемо обговорювати, да, що в нас є, чого нема. В нас вже були безпілотники з дальністю 1000 кілометрів і 75 кілограмів бойової частини. Давайте дочекаємося польоту, а потім будемо говорити. Загалом безпілотник замінює крилату ракету. От. Це більш дешевий засіб, який несе, на жаль, меншу, так би мовити, бойову частину, менше в обихідки несе. Тому що він має там менші розміри, він на порядок, тобто в 10 разів дешевше, а то й більше, ніж в 10 разів. Да? Ну і результати від нього. Для того, щоб отримати результат, потрібно послати 10 безпілотників замість однієї крилатої ракети. От. Але вірогідність влучання теж через російську діряву ППО, бо там величезні території, і на невеликих висотах, скажімо, до 100-150 метрів, немає суцільного радіолокаційного покриття. Тобто наші безпілотники безперешкодно долітають до Енгельса, до Єлабуги, да? А там вже 1200 кілометрів. Вони ж якось долетіли туди. Да? Ну давайте подивимось, долетять, значить маємо такі безпілотники. Не долетять, значить працюємо далі. Я сподіваюся, що зараз йде дослідження, проєктування, виробництво таких безпілотників. Ну і сподіваюся, що удари по 50 безпілотників час від часу будуть тривати. От як ми накопичимо, як росіяни накопичують то калібри, то Х-101. Отак ми будемо більш дешевими засобами вражати їхню оборону, їхні аеродроми, їхні там НПЗ, їхні промислові оборонні підприємства. Та, я дуже пам'ятаю, як ми минулого року раділи, коли там кілька безпілотників дісталися десь до Москви, ми вже це вважали успіхом, а тут і 50 безпілотників по території Росії та ще й по військових важливих об'єктах, це очевидно, так, ми можемо казати, що хочемо ще.
Правильно? Ну, само собою. Те, що вдарили по Москві, то було якби попередження, да, ще, але там, ну, розумієте, там були і безпілотники копійчані, і вибухівки на них було чисто, ну, скло побити, да? Mm-hmm. Там подряпати дах і побити скло, да? А зараз летять вже безпілотники, які мають там мінімум 20 кілограмів вибухівки на борту. Я кажу про безпілотники невеликої дальності, да, там, те, що ми казали, там Укржет-22, Укржет-26, там, ну, такого типу безпілотники, да, або там АЙКУ-400, да, ну, от. Але все одно це вже серйозні, при влучанні навіть поряд з літаком Су-34, 20 кілограмів вибухівки, просто його переверне і ремонту він вже буде, ну, не до ремонту буде цього літака, його просто спішуть. Подивимося, да, і, до речі, літаки на аеродромі, вони стоять заправлені. Після прильоту перше, що роблять, його заправляють. Тобто, якщо там уламками добряче уразило крила, де знаходяться паливні баки, то там ще й пожежа на місці. Те, що не доробили уламки, доробить полум'я. Ну, то, що от треба зазначити, там, що на деяких аеродромах, ну, попередні пабліки, попередні, як писали, що, зокрема, на аеродромі Енгельс готуються літаки до бомбардування України, що, мовляв, на них вже на борту є і ракети, тобто, чисто теоретично, можемо сказати, що це ще був і превентивний удар. Превентивний удар – це дуже цікаво. Ні, ну це нормальна концепція, да, превентивного удару. Але ми ж одночасно по кількох аеродромах. Тобто, загалом удар був плановий, але для Енгельса це виявилося сюрпризом. Да? Пане Валерію, я вам дякую, але я ще маю одне уточнення запитання. Скажіть, будь ласка, Росія дуже багато від нас копіює, від нашої техніки ведення війни, яка є успішною, так? Чи може вона зараз копіювати щось, що стосується оборони від безпілотників і використовувати це, аби українські БПЛА не долітали до їхніх міст і військових об'єктів? Мобільні групи. Але в них мобільні групи мають лише кулемети, так? Да? Mm-hmm. А в нас мобільні групи мають нічний приціл, класний джип, не УАЗик, а класний джип або хаммер, да? От, або Тойоту там джип, да? А вони мають зв'язок з автоматизованою системою, загальною системою протиповітряної оборони. І росіян там по радіо кажуть, ой, дивись, он там, значить, їдь туди, може туди щось прилетить. А в нас кажуть так, маєш приїхати туди за тільки хвилин, потім з азімута 45, до тебе долетить чи то шахет, чи то ракета, чітко скажуть шахет чи ракета, да? Угу. І долетить до тебе за 3-4 хвилини чи за 5 хвилин. Розверни кулемет в ту сторону, заряди, підготуйся до ведення вогню. А хай другий номер, значить, приготує стінгера, щоб якщо ти не влучиш, то стінгером доб'є. Розумієте різницю, да? Тобто ефективність наших мобільних груп, які вже попрацювали, які вже озброєні і випробовані, і які управляються з центру, а не самі по собі їздять, да? Вона на порядок, тобто в 10 разів вища, ніж у росіян. Їм ще до цього далеко, бо вони навіть власні ППО і їхня власна авіація не узгоджує, не може узгодити власні дії. То одні інші одних зіб'ють, то другі. Вдарять не туди, бомби скинуть не туди, куди слід. Ну, знаєте, з цього приводу не дуже буду сумувати. Пане Валерію. Я взагалі не закликав вас сумувати. Закінчуємо на такій доволі веселій ноті. Пане Валерію, я вам дякую, що знайшли час у нас вімкнутися. Будь ласка, за будь ласка. Ваш фаховий аналіз також дякую. Да, за такі приводи можете і вночі, значить, розбудити. Домовилися. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був у ефірі Львів Медіа. Пане Валерію, дякую та моє шанування. We'll be right back.